будемо дізнаватися нову інформацію, зокрема про пологи, тому що відносно недавно у Тернополі відбувся масштабний форум під назвою «Право на гідні пологи», і до нас сьогодні у студію завітала координаторка форуму у Тернополі Ірина Яремчук. Доброго ранку, Ірина. Доброго ранку. Ми насправді не можемо оминати таку тему і продовжуємо інформувати населення про різноманітні перипетії, зокрема про форум хочемо теж поговорити, як пройшов, скільки учасників цьогоріч доєдналося. Скажу, що на наше здивування досить багато учасників. 70 учасників ми мали з міста Тернополя, буквально декілька з області. Більша частина – це були жінки, які якраз чекають на важливу подію, на народження дитини. І також до нас також приєдналися медики, лікарі, акушери-гінекологи. Це дуже добре, бо ми якраз хотіли створити… Я пам'ятаю той ефір, коли тільки запрошували, казали, приходьте, давайте поговоримо, давайте буде діалог. Так, насправді ми дуже радіємо, бо їх було досить багато. Представили обидва наших пологові, які знаходяться в місті Тернополі. Були представники керівного складу, тому цей діалог вдався. І думаю, що це досить добре. А які найголовніші питання піднімалися саме на цьому форумі? Які були найбільш такі точки розуміння, дискусії, порозуміння? Я думаю, що головною темою були медичні протоколи. Так. Ми старалися надати жінкам ту інформацію, яка для них важлива, щоб вони розуміли, як взагалі мають відбуватися нормальні пологи, і також, щоб вони розуміли свої права і права членів своєї сім'ї під час пологів. І, власне, в нас були представники з громадської організації «Природні права України» із Києва, вони приїхали, і вони дуже детально, дуже такими простими словами пояснили жінкам, на що вони мають право. Доступно. І як це все має відбуватися. Ну і, звичайно, така тема, яка зачепила і жінок, і лікарів, це були результати опитування серед породіль, які були презентовані під час заходу. А вони проводились перед тим? Перед так, форум. Напередодні опитали, на той момент було більше 700 відповідей, зараз опитування вже завершене, там вже є більше 800 відповідей, і фактично ми маємо такі загальні тенденції, так? Що в нас, наприклад, дуже добре в області, над чим потрібно працювати, над покращенням. І далі ми з цими результатами вже завершальними також плануємо зустрічатися окремо з лікарями для того, щоб проговорити конкретно, що стосується їхніх пологових будинків, оскільки коли жінки заповнювали це опитування, вони вказували, де вони народжували. Тому ми можемо так дуже предметно говорити про ті зміни, які треба впровадити. Ну, якщо не говорити там про не називаючи будинків, але які найголовніші от аспекти, що найголовніше от писали породілі. Що в нас не дуже добре, власне, а що добре? Пологових будинків. Ну, власне, я хочу почати з хорошого. Акушерка Люба, привіт, дякую тобі за синочка. Так? Ну, десь було щось, я жартую, звичайно. Хочеться, звісно, почати з позитиву, то фактично більше 80% жінок в загальному задоволені тим, як відбулися їхні пологи. Тобто це 80. Досить добре, навіть більше, декілька, на декілька відсотків більше. Порівняно з іншими областями, в нас результати в цілому, ну, так, добрі і навіть в деяких аспектах краще, ніж в інших містах. Над чим потрібно працювати? По-перше, над довірою. Про це свідчить, наприклад, те, що майже 3/4 всіх породіль наперед домовляються з лікарями про пологи. Угу. Мені здається, що це би можна було змінити, по-перше, такою більшою комунікацією між лікарями і жінками, і, по-друге, можливо, навіть більше виставляти інформацію про лікарів, показувати, бо насправді зі всіма домовляються, всі вони є компетентними. Але оце якийсь такий момент, що жінки не можуть довіритись просто там, на чию зміну воно потрапить. В такому випадку працює сарафанне радіо. Хтось порекомендував, хтось сказав. Так, якось так, але воно трошки ускладнює, бо ми розуміємо, якщо лікар відчергував повністю зміну, а потім якраз та жінка, яка попередньо просила, що він прийняв неї пологи, ми розуміємо, що це і важко фізично, і воно також може трошки впливати. Тому краще все-таки, щоб була ця довіра, можна більше виставляти навіть інформацію на сайт про лікарів. Можна, ну, скажімо так, мені здається, більше інформувати, більше спілкуватися, і це покращиться. А, до речі, це не було. От зараз, чи під час реформи медицини, так, у нас і сімейні лікарі, і це такий був челендж, тому що от хто більше
більше сімейних лікарів собі набере пацієнтів, декого були недостачі, а дехто навпаки вже от мене вже немає місця, перепрошую. Не можна таким чином це сформувати? Насправді так, але наразі тільки ця первинна ланка вже реформована. Так, ну ясно. І ще немає такої можливості, ну, вторинна вже буде там, ми очікуємо, так? Ще чекаємо там рік-два, поки це все налагодиться. Зараз є можливість обирати пологовий будинок, в якому жінка хоче народжувати. От, ну і то перше, це напевно довіра. Друге, також є моменти, коли, скажімо, не всі жінки вважали, навіть маю дані, 14% не змогли сказати сперто, що їхні пологи були приватними і конфіденційними. Так, тобто, ну не знаю, можливо, якісь там стажери заходили, можливо, дуже багато медичного персоналу. Це навіть може бути від бажання опіки, так, турботи про цих жінок, але якщо там забагато якоїсь сторонньої уваги, то їм, звичайно, в такий момент може бути незручно. Тут треба аналізувати, чим це викликано, так? Тут вже треба більш детальніше говорити. Ну і також ми розуміємо, що жінки в цьому моменті перебувають в такому специфічному, напевно, емоційному стані, але треба попрацювати над тим, щоб всі вони відчували себе таким повноцінним суб'єктом того, що відбувається, а не об'єктом. І, на жаль, маємо зараз, що 21% все-таки не відчували себе от основним учасником цього процесу. І також бачимо, що потрібно більше пояснювати жінкам перед пологами. Вони підписують таку інформовану згоду, що вони розуміють причини і наслідки різноманітних медичних втручань, які можуть бути. І, ну, тобто, вони підписують, ніби це все без проблем, але коли ми запитуємо, чи їм було роз'яснено, там, надано відповіді на всі запитання, які вони хотіли, чи вони все зрозуміли, то бачимо, що 48% сказали, що вони не змогли ствердно сказати, що так, ніби їм все роз'яснили. Але тут дуже часто і самі жінки не запитують, так? Тобто більшої такої інформаційної роботи, більше пояснень. І навіть ми бачимо, що є якісь моменти, окремі випадки, так? Коли були якісь медичні втручання, ми розуміємо, що вони були обґрунтовані, але не було добре прокомуніковано, не було жінці пояснено, що там зараз буде здійснена така процедура, оскільки там у вас така ситуація. І те саме стосується по відношенню до дитини. Так само є випадки, коли не пояснили, чому саме було здійснено таке медичне втручання. Ну і є ще такі моменти, які навіть, ну, знову ж таки, це про інформованість, і тут також, ну, і жінки можуть більше взнавати інформацію. Наприклад, 87% жінок народжували на спині, але при цьому десь четверть жінок сказали, що поза, в якій вони народжували, була для них незручна. Але на питання, чому вони саме обрали цю, ну, чому вони в цій позиції народжували, то більше половини сказали, відповіли, що нас, так, нас, ну, тобто, нас поклали в цю позицію, ми не знали, що її можна змінити. Тобто, якби вони знали, якби вони або наперед цю інформацію собі почитали, або, можливо, лікарі в процесі сказали, ви можете так, а можете змінити. От, ну, здається, тут двостороння така тут провина. Двостороння, так. Тут, тобто, якраз більше потрібно інформування і говорити. Більше потрібно комунікації. Бо тут є такі моменти, знаєте, вони чисто психологічні. От чи ставився медичний персонал до вас з повагою? В більшості відповідають, що так. Але є частина, які, ну, 13, наприклад, відсотків не змогли сказати, що до них ставилися з повагою. Можливо, це просто якесь слово не те. Ну, навряд чи це якісь такі речі. Це більше це особистісний такий фактор, тому що, з іншого боку, є ж такі люди, наприклад, на які, ну, на яких треба, обов'язково треба, наприклад, накричати, та, щоб вони заспокоїлися. Змотивувати їх. Бачите, тут дуже індивідуально, але ми розуміємо, що там первинно має бути якась етика. Треба проговорювати якісь, навіть, думаю, моменти, навіть поставлені, як ми з вами працюємо. Чи ми вас заспокоїмо, чи навпаки. Абсолютно. Абсолютно має бути якась така комунікація, щоб зрозуміти, як жінка хоче, щоб ці пологи відбувалися. Бо окрім медичних протоколів, якихось інструкцій, є звичайні там людські особистісні стосунки. Ну і є ще, наприклад, моменти, коли не дотримується такий тепловий ланцюжок, дитинка народилася і протягом 2 годин вона має в контакті шкіра до шкіри перебувати на матері або на батькові, якщо це кесарський розтин. От, і в нас, ну, в загальному все дуже добре, дитину залишають біля матері, все окей. Але є питання, що 26% не дотримуються цей ланцюжок через те, що дитину одягають одразу. Ну, тобто, і це така річ, мені здається, що якщо ми там ще раз переговоримо це з медичним персоналом, наголосимо, наскільки це важливо, так, ну, фахівці будуть про це говорити, то, ну, то це буде дотримуватися, бо банально не одягати дитину зразу, а почекати 2 години, так, це не є щось таке, що неможливо змінити. От.
Зрештою, ми знаємо про такі пологи, як партнерські пологи, коли жінка народжує з чоловіком, але зараз є таке новомодне слово, як доула, і багато хто користується саме послугами цієї жінки, жінки, яка може проконтролювати з медичної точки зору увесь процес. Чи багато жінок користуються послугами доули, принаймні з тих, які були присутні на форумі? Поки що дуже мало жінок взагалі знають, що є такі люди, як доули, які супроводжують в пологах. Окрім того, коли ми шукали доулу в Тернополі, ми знайшли одну людину. І вона також не знає про те, чи є хтось, ну, тобто вона не знає, щоб ще хтось був, хто цим займається. В Львові, до прикладу, коли ми з своїми колегами спілкувалися, то там вже є ціле таке об'єднання, організація доул. Ну, ми розуміємо, що там, можливо, і більше місто, і там більше, можливо, навіть потреба. І фактично доула, вона надає психологічний супровід, такий фізичний. Тобто вона може, наприклад, інформувати жінку щодо якихось медичних протоколів, як це має відбуватися, але вона не здійснює ніяких медичних процедур, медичних втручань. От вона може дуже актуально її запрошувати, якщо, наприклад, жінка не має партнера на пологах, можливо, там чоловік бути за кордоном, чи така робота, яка не дозволяє йому відлучитися, от, або хтось там з членів сім'ї не може бути поряд з нею, тоді дуже добре, але також напередодні треба якось налагодити комунікацію, ну, бо по суті це абсолютно чужа людина, і треба, щоб також вона щось зрозуміла. Не всі жінки хочуть, аби чоловіки були присутні. Не всі хочуть. Так. Ви знаєте, я скажу, що в нас теж були... Був цей пункт, випадку, був цей пункт щодо партнерських пологів. В нас, от з цим пунктом в нас, я б сказала, ідеально. 74% породіль, які народили в 2018 році в Тернопільській області і взяли участь в нашому опитуванні, народжували з партнерами. 20% народжували без партнерів, тому що вони цього не хотіли самі. Тобто такого, щоб там не допустили, ну це буквально там якийсь 1%, це якісь такі дуже одиничні випадки. Фактично ми, ну, можна сказати, що цього там майже немає, це якісь такі дуже одиничні. Але є ще момент, наприклад, що не всі жінки знають, що партнерів може бути двоє під час пологів. Так зазвичай прийнято там чоловіка, або хтось там мама, чи тобто може якась бути подруга. Більше. Їх може бути двоє. Двоє людей жінка може мати у супроводі під час процесу пологів. Тобто може прийти і чоловік, і мама, або команда, доула, яка вболіває. Так. І інколи жінки з транспарантами. Світка, давай! Як же кому зручно. Інколи жінки думають, що це може бути тільки чоловік. Насправді це так не є. Будь-яка людина, і там не потрібно ні медичної освіти, це людина, яка має емоційно підтримати. І, до речі, лікарям теж може бути такий позитив від того, що є партнер, бо якраз цей, до речі, лікарі нормально ставляться до партнерських пологів? Так. От до партнерських пологів дуже добре. Бачите, немає, ну, фактично всі, хто хочуть бути з партнерами, всі народжують з партнерами. Лікарі такі, які собі так аналізують, продумують, вони розуміють, що партнер може бути своєрідним таким посередником між ними і жінкою, щоб налагодити комунікацію. Бо партнер краще жінку зрозуміє, що як вона цей момент почувається, як відчуває. Не все можна сказати, щось треба побачити, просто інтуїтивно відчути. І якраз для лікарів це теж може бути дуже добре. І так само, що потрібно, так, якщо потрібно щось жінці зробити і не вдається якось прокомунікувати лікарю, то партнер може допомогти в цій комунікації. Ірино, зрештою, мене ще цікавить такий момент, чи є, можливо, серед тих людей, які заповнювали анкету, люди, які після пологів так оскаржували певні дії медичних працівників в такому юридичному правовому полі, тому що, можливо, не дотримувалися протоколів, чи були якісь такі прецеденти саме в Тернополі? Так, ми спілкувалися з декількома жінками, які були так очевидно, незадоволеними пологами, і після якихось невдалих, ну, на їхню думку, таких пологів, які їм дуже психологічно негативно закарбувалися в пам'яті, або були якісь потім проблеми зі здоров'ям дитини. Навіть є випадки, коли вони народжували вдома. Зараз це, ну, скажімо, законодавством це не вітається, але, ну, ми розуміємо, що це на їхній ризик, на їхню відповідальність. Говорять, що, ну, що для них там досвід народжувати вдома був кращий. Дуже складно, знаєте, ті випадки дуже складно навіть там юридично, ну, не те, що розслідувати, навіть, знаю, сказати так, обґрунтувати. Дуже багато нюансів. Жінки не завжди розуміють, які є показання при тих чи інших випадках. Є, ну, є такі моменти, коли лікар мусить в якийсь один момент приймати рішення, що робити, щоб врятувати життя дитини. І
ну, складно сказати, хто в тій чи іншій ситуації був винен. Ну, я би тут говорила про те, що нам треба більше оцей психологічний момент, ставлення до жінки, комунікація з нею. Ми ще маємо якісь такі трошки, напевно, наслідки від Радянського Союзу. Uh-huh. Знаєте, тоді була трошки інакша система, тоді лікар вважався єдиним, ну, скажімо так. Uh-huh. А тут ми говоримо вже про такі партнерські відносини, так? Лікар і пацієнт, вони є на рівні. Вони мають співпрацювати, вони мають чути один одного. Тобто лікар має пропонувати ті чи інші медичні там втручання, процедури, а пацієнт приймає рішення, чи він хоче їх, чи uh-huh. він їх не хоче. От в такому. Ну, якщо, звичайно, там, ну, наприклад, в нашому випадку, якщо жінка не знаходиться в такому стані, коли вона не може приймати це рішення. Ви сказали, що більшість була на форумі жінок, які, зокрема, готувались народжувати, інші, які вже народжували. Чоловіки були присутні на форумі? Було декілька чоловіків, це нас дуже радує. І про це, до речі, це ще окрема тема, що дуже хочеться, щоб чоловіки більше брали участь в тій підготовці до пологів, бо це спільна справа, так? Ну, зрозуміло, що жінка. Так, і природою так закладено, що більше цьому приділяє часу, уваги, і вона постійно з дитиною. Але дуже добре, що там були чоловіки. І якраз чоловіки можуть бути тою підтримкою. І в момент, коли жінка народжує, добре, щоб ті всі якісь такі моменти більше контролював чоловік, бо їй, тобто, ми розуміємо, що їй трохи не до того. Поки вона народжує, ти не сидиш в барі там, не знаю, і переживаєш там більш пиво, так? З друзями, так? А ти поруч з нею, думаєш, це дуже добре. Ну і треба, щоб чоловік якраз володів цією інформацією. Часто чоловіки мають право підписувати навіть цю інформовану згоду, тому добре, щоб в ці моменти якраз вони вникали. Це дуже важливо. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нас, що ми проговорили цю тему. До речі, на завершення, що буде постфактом після цього форуму? Будуть вони проводитися в наступні часи, можливо, в інших містах, можливо, цей форум дав поживу для дискусії на майбутнє інші теми проговорити? Фактично, ми вже маємо плани, і наша основна мета – покращити умови для народження дітей. Тому форум – це був тільки такий окремий момент, окрема частина цього. Далі, на основі результатів опитування, ми вже так попередньо плануємо зустріч з медичним персоналом наших пологових, зустріч з лікарями, щоб з ними проговорити, от як і що ми можемо реально покращити. Тобто, є там якісь, ну, зокрема, там ті психологічні моменти, є там по медичних протоколах кілька моментів, і от це ми якраз хочемо обговорити. І дуже добре, що наші лікарі готові до співпраці, дуже добре відгукуються. У нас дуже так позитивна ситуація порівняно з іншими містами. Іро, спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Сподіваюся, ця наша розмова вплине на певний відсоток по інформованості населення.